Сонечко сходи, сонечко сходи, а буйний вітер віє, молода вдова, молодесенька, яру пшеницю сіє, посіяла вна. Сіяла вна, ще й додому не дійшла, а люди кажуть, переказують, що пшениченька зійшла. Ой, пішла вона, ти пішла вона, ту пшеницю глядіти, там перепілка, там молоденька вивела собі діти. Ой, годі, годі, перепілонько, всі пшениці сидіти. Я найму женців, 700 молодців, роженуть тобі діти. Ойди, вдовонько, йди, вдовонько, не журися. Thank you.
Pogręcia, pogręcia, pogręcia.